конкурсе за его отстранение от должности и об отстранении с должности мэра Сенкевича Александра Федоровича. Как вы к этому относитесь? Можете выявили заявление? Тому що підтримую позицію тварин. Вважаю, що потрібно захищати безпритульних тварин, стерилізувати і, можливо, навіть якісь притулки створювати, у кого є допомога, щоб люди брали участь. Інші жителі міста проходять повз. Лідія Шуст говорить, що підписи для звернення до депутатів міської ради почали збирати, тому що міський голова Олександр Сінкевич не виконує їхні вимоги щодо відсторонення з посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського. Збираємо підписи за відставку мера. Збираємо підписи за відсторонення мера, так як заходів, моя особиста думка. Поводиться категорично неправильно по відношенню до городян. Справа в тому, що 17 липня на сесії міськради було підписано розпорядження про відсторонення з посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Голобродського, який з 14 на 15 липня жорстоко вбив 150 собак, соціалізованих, неагресивних, які їли з руки, які були життєрадісними собаками-посміхаками. І чомусь Голобродський разом з нашим мером вирішив, що собак потрібно вбити. І мер на одному із заходів жителями сказав: «Ви знаєте, вони так довго сиділи в клітці, що вони вже стали агресивними. Ви знаєте, я чесно дуже дивуюся, що молодий, що подає, здавалося б, надії проєвропейських заходів мер, повів себе дуже жорстоко по відношенню до тих живих істот. У Біблії написано «не убий». Мер переступив межу того, що не можна було робити». Депутат Миколаївської міської ради Лариса Веселовська підтримує збір підписів. Пов'язано це з тим, що на сьогоднішній день наш мер Олександр Федорович Сенкевич не виконує проєкти рішення, прийнятих сесією міськради. Наскільки всім відомо, згідно з законом України, рішення сесії є вище рішення, його потрібно виконувати. І коли мер оголошує публічній площині, що він не буде ветувати прийняте рішення на сесії міськради, а потім не виконує не один з пунктів цього рішення, виникає, так називається, так само, як у нас виникла ситуація з управляючими компаніями, правова колізія. Ми ніби прийняли рішення, проголосувало за це 29 із 31 депутата, присутніх в залі. І на сьогоднішній день ми не можемо ні просто зайти на підприємство, нас не пускає директор Голобродський. Ми не можемо просто навіть попросити мера відсторонити його. Ми вже не просимо про прийняття рішення. Мер зобов'язаний відсторонити директора Голобродського і не заважати працювати тимчасовій комісії. І тому підписи, які збирають люди, їх підтримую. І я теж свій підпис поставлю на цих аркушах. Депутат Миколаївської міської ради Федір Панченко пояснює законність даної процедури. З точки зору юридичної можна сказати, що ці підписи вони збирають. З точки зору юридичної можна сказати, що ці підписи вони збирають особисто для себе. І швидше за все вони потім будуть використані в таких політичних виключно цілях. І юридичних наслідків нести з собою не можуть. І в принципі я не підтримую їх вимоги і не підтримую те, щоб їх вимоги виконувалися з боку міського голови. Тому що як тільки він всім покаже, що ось таким чином можна впливати на міську владу, тут буде у нас така черга з усіх бажаючих вплинути на рішення. Мера. Тобто їм було дано конкретну відповідь, що будуть законні підстави для відсторонення, наприклад, директора, я його відстороню. Не просто голослівні заяви активістів, що от він такий чи такий. Тобто, будь ласка, давайте проведемо це в законному руслі, що, до речі, для нього, як для міського голови, в тому числі дуже важливо. Тому що, якщо він його усуне або звільнить незаконно, то це може бути в черговий раз підставою вже для його відсторонення. Мер Олександр Сенкевич через відрядження в місті відсутній. Його позиція стане відомою по поверненню. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.